Чого тільки не вигадують дорослі, аби забезпечити щасливе дитинство дітям. Сьогодні будемо говорити про тих дітей, які приходять за майстер-класами, за розрадою, за тим, аби набратися позитиву, незважаючи на те, що зараз війна, а діти все одно хочуть займатися і бути щасливими, коли б це не було. Тож до нашої студії ми запросили Оксану Ковальчук, художню керівницю Сурсько-Литовського будинку культури. Оксаночко, ми раді вас бачити сьогодні в нашій студії, і я знаю, що постійно-постійно у вас проходять майстер-класи, дітки з задоволенням приходять і, мабуть, не пропускають жодного заняття, аби наповнитись чимось новим і зробити для себе якусь цікаву, особливу якусь річ, можливо, так, і піти з нею додому. Так, все саме так. У нас проходить не тільки для дітей майстер-класи, для дорослих, для всіх, хто цікавиться творчістю. У нас такий культурний осередок. Так, а цей культурний осередок, він був створений вже давно і давно вже працює будинок культури. Зараз у війну він почав змінюватись, чи наповнили ви його чимось особливим зараз, аби це було більш ефективно? По-перше, у нас відкрився гуманітарний хаб для переселенців. У нас там вони навіть жили деякий час. Також ми там видаємо всякі там гуманітарну допомогу, до нас приносять речі люди. Звісно, ми продовжуємо займатися своєю справою, так би мовити, різні заходи проводимо, майстер-класи, свята там. Так, Оксан, а скажіть ось, ті люди, які жили у вас якийсь час, так, зараз роз'їхалися, я так розумію, так? Чи хтось ще... по різним містам декотрі знайшли навіть у нашому селі собі житло. Тобто такий знайшовся куточок, де люди могли отримати тепло і де вони могли, можливо, також насолодитися тим, що ви пропонуєте, тому що ви ж не припиняли своєї творчої діяльності і продовжували працювати. У нас є дуже багато світлин, ми покажемо сьогодні, взагалі розкажемо про роботу такого культурного осередку. І я помітила, що таке велике різноманіття різних заходів у вас проходить. Це чия ініціатива постійно проводити, постійно людей згуртовувати? У нас взагалі працює зараз 4 чоловіки. Був такий момент, що у нас було тільки двоє, я та директор. З директором наша ініціатива. Ви тільки вдвох, і оце стільки всього вона встигаєте? Вона в нас дуже активна. Ми взяли ще одну дівчину на півставки. Ще у нас є технічний працівник, яка також іноді долучається, навіть провела вона один майстер-клас. Нічого собі. Тобто у вас всі творчі. Як це так можна зробити, щоб силами двох, трьох там, чи чотирьох максимум людей, можна було розробляти такі великі заходи. Тому що дітей приходить. У нас багато людей, які нам хочуть допомагати. Творчі люди нашого села, якби вони всі знайомі. Тут можна сказати, що це близько ж біля міста, і люди ж їздять на роботу сюди, мабуть, і приїжджають назад до себе, і маючи такий простір, вони просто можуть творчо чимось позайматися. Оксана, ви ось принесли до студії ще багато чого такого, так, цікавого. Ми зараз про це теж поговоримо. Що це таке? Такі невеличкі майстер-класи, може, ви розкажете, як можна зробити з тих підручних засобів, які у вас є під руками, може, в когось позалишалися якісь, так? І можна зробити щось цікаве. Я розповім про те, що я проводила. Наприклад, ось у нас був такий майстер-клас, називався він «Херсонські кавуни». Робили сережки, брелки. Дуже гарні, до речі, такі бусини, просто брали бусини, розписували їх і потім створювали такі прикраси. А можна ближче показати, Оксана? Це дуже гарно. А сюди можна мені в руку? Я просто ближче покажу, щоб люди бачили, як це виглядає. Насправді, дуже цікавий такий майстер-клас і цікаве поєднання зелених кольорів, зелений з жовтим і з золотом. І особливо тут якраз оцей зелений кавунчик, він стає такою родзиночкою, дуже гарний. Це такий брелочок, а можна іще зробити сережки. У вас є ще до цього комплекту сережки і що ще? Сережки, можна зробити кулон в такому стилі. А скажіть, Оксан, зараз кажуть, війна, це ж не до того. А ви як вважаєте? Я вважаю навпаки, що треба трохи переключатися, не постійно думати тільки про війну,
а якось переключати, особливо для дітей, їм це зараз не вистачає якогось спілкування, не вистачає, так, позитивних емоцій людям не вистачає. Ну, це ж, якби, рукоділля – це те, що знімає стрес. Звичайно, сказати. Я з вами цілком повністю погоджуюсь, просто чула різні думки і знаю, що багато людей зараз не можуть просто займатися творчістю через те, що це, якби, їх, ну, не дає їм внутрішня така, внутрішнє почуття, так, такої зажатості, не дає їм можливості розкритись. І це дуже важко. І знайти в собі сили, переключитися, теж вимагає терпіння і хоча б взятися, хоча б прийти і зробити щось. Ну, чи вам знайоме таке почуття? Чи ви з таким? Ну, звісно, на початку війни ми були всі приголомшені, ми також припинили свою діяльність взагалі. Ну, потім вже почали у нас, якби, коли вже почали жити переселенці, ми там вони були з дітьми, і ми думали, подумали, ну чому б для тих дітей щось не зробити. А потім наші місцеві жителі кажуть, що ви тільки для переселенців робите. Ми теж хочемо, так, і всі приєднувались. Оксана, ми зараз іще побачимо ті світлини. Багато чого вам вдалося зробити. Я дивилась там майстер-класи із нанесення гриму. Були, так? Ну, це в нас було якби свято для дітей перше. Число 1 червня. А ось, дивіться, що тут. Ну так, оце моя подруга Яна Соколова. Так, ну ми тут бачимо багато чого, тут бачимо, що тут люди можуть приходити і показувати усе, що, на що вони здатні, і використовувати такі таланти, які в них є. Ну, дуже цікаво, до речі, побачити, що ж може бути. І я так розумію, що не лише така творчість, як рукоділля, присутня у вас. Там люди і співають, і грають, і можуть навіть показувати якісь іще там, може, хореографічні свої також здібності. Так, ми на День Незалежності робили концерт, але довелося його зробити в форматі онлайн, але у нас там виступав. І наш колектив є «Здравушка» народний, у нас колектив виступає, у нас є молода рок-гурт молодий наш, там, ну, і з нашого села, і з міста люди, і переселенці долучаються також, нас співають. Ну, чудово. Скажіть, будь ласка, Оксано, як вам вдається об'єднувати дітей, щоб приходили всі? Бо зараз діти кажуть, ну от немає матеріалів, так? Ну, перше, так, от хочуть прийти, але треба ще матеріали закупити, треба якось відпроситись у батьків, треба, щоб все це було якось злагоджено і з навчанням поєднувати. Тобто є багато перешкод, які нібито такі вагомі, і діти все одно приходять. Приходять і роблять там багато чого. Я дивилася, як вони з радістю можуть долучитися, і що вони все ж можуть показати результат. А результат – це взагалі зараз добре, тому що у них вже піднімається внутрішня самооцінка. Вони розуміють, що ми щось можемо. І це надалі буде впливати тільки позитивно на їхній творчий шлях, на їхній життєвий досвід, на все. Ну так, я вважаю, що потрібно в дитинстві пробувати різні напрями, і тоді вже будеш ти краще розуміти, що тобі подобається. Може, для когось це буде якась професія в житті навіть. Так, звичайно. Ось ми бачимо браслетики, робили ви також. Так. І що, а це? Що це у вас? Це у нас на Івана Купала, ми робили віночки, прямо на природі ми зібрались біля річки. Віночки треба вміти робити, так. Треба знати правила, за якими сплітаються травинки, щоб вони не розпліталися, щоб міцно трималися. Тобто це взагалі таке цікаве заняття. Оксана, а ви знаєте, ви все це вмієте робити, так? Як художниця? Ну, я і сама вчусь в процесі, ми іноді запрошуємо людей, які щось роблять. От, наприклад, оце я зробила на майстер-класі нашої майстрині Юлія Мудренко. Вона займається, ось, робить такі гіпсові, ну, виливає з гіпса квіти і потім їх розписує. Ну, в неї вони ще краще виглядають. Це моя перша робота була. Так, Оксаночка, вона я просто подивлюся, що тут і як це виглядає. Тобто, спочатку може бути якась дощечка, так? На неї ми кладемо що, гіпс, виливаємо. Ми спочатку робимо з глини, якби беремо цю квітку саму і її з глини притискаємо за допомогою скалки, а потім вже в цю глину наливаємо гіпс. І він застигає, і потім розфарбовуємо. Така ціла технологія, це ми робили 2 дні навіть, і дощечку ми обпалювали, потім шкребли там лаком. Ну, цікава робота вийшла, і така тоненька квіточка тут, на щастя, можна зробити із 4, наприклад, листочків, так, якщо б це ви захотіли собі зробити. Ну, насправді, може бути будь-який мотив і будь-яка
квітка може бути і що завгодно, що ви захочете, на що ви здібні і до чого дійде ваша фантазія, то до того ви можете і прийти. Але дуже гарно, насправді, просто і гарно. Так. Але ніхто не знає, скільки тут роботи вкладено, бо це ж треба все витиснути, треба потім розфарбувати, подивитися, щоб воно було об'ємне, бо це об'єм. Ось тут ця квіточка об'ємна і листочок об'ємний, і ось це теж об'ємне все, тобто воно ж повинно ще все триматися. І, ну, мабуть, є якісь свої нюанси, так, складнощі. Ну так, там спеціальні пропорції дотримуються. Ну от ми самі навчаємося, а потім навчаємо вже і дітей, наприклад. Ну це ось такий один з тих великих майстер-класів, які у вас були. Я бачила там багато різних картини, котики такі чудові, теж ви малюєте. Коти – це взагалі зараз, мабуть, така тваринка, яка є в багатьох вдома. І такі пухнастики, вони можуть також людям допомагати і в тяжкі, складні ситуації. Це якщо у вас там собачка є, чи там щось маленьке, щось те, до чого ви прагнете доторкнутися, так, допомогти цьому малечі, погуляти з ним, там, прийти додому погодувати. Тобто це така чудова домашня тварина. І друг також. І, звичайно, що хочеться і намалювати таку так, тваринку. Такі теми цікаві дітям. Які найцікавіші, на ваш погляд, майстер-класи от з тих, які ви проводили, які найбільше подобаються? Ну, от проводили, був популярний дуже майстер-клас, такі от прикраси око. Око робиться зі такої скляна, така. Шматочок скла, вони продаються в Аврорі. Ну, просто беремо шматочок скла, і малюється акриловими фарбами. Око, наприклад, на ній. Ось око. А око, ну тут ще поки що немає ока. Так. Зараз, от ми бачимо це око, воно зараз у нас на... так, є на світлині. І трошки інше ми можемо показати, як його робити. Дуже гарне, до речі. І воно має такий свій особливий вигляд. Дивіться, як з такого маленького, такого скляного, ось такої кульки, ну, можна зробити з заготовки, можна зробити ось такий класний кулон. Тут шкіра, так, в поєднанні. Так. І потім ви берете якийсь... дротик можете взяти, чи це може бути ниточка, і на цю ниточку прив'язуєте, і це вже дуже гарно виглядає. Дуже стильно, я би так сказала. Око популярне серед дітей, так? Ну, мені здається, що і дорослі могли би теж носити задоволення. Ну, так, і дорослі приходили. Ну, це те, що зробити просто, але воно виглядає так ефектно. Класні прикраси, такі чудові. І, Оксана, а скажіть, ось діти, мабуть, не хочуть довго над чимось працювати, їм хочеться зразу, щоб був ефект, щоб був результат. Ну так, ну тому ми... є діти, які можуть сидіти довго, їм подобається, вони можуть 2 години там над чимось сидіти. Є такі, що їм потрібно зразу щось. Ми тому робимо, якби, щоб один майстер-клас, він був, і можна було і на простому рівні зробити, і на більш складному. Наприклад, ті ж самі кавунчики, можна зробити просто один кавунчик, а можна зробити собі цілий комплект. Можна там сережечки зробити вишні, наприклад, ось. Так. А можна зробити там більше ягід, там якихось горобину, наприклад. А ви ось пропонуєте, щоб дітки повторювали, чи ви дозволяєте фантазувати, звісно, так, як їм захочеться? Звісно, фантазія – це дуже добре. Ми показуємо приклади, а вони вже роблять по-своєму. Це дуже Оксана, ну от як ви помітили, як зараз діти змінилися у війну, і як вони змінюються після того, як щось зроблять своїми руками, після того, як вони мають більше спілкування, коли приходять до вас, і, можливо, набираються ще чогось позитивного? Так, діти дуже щасливі, вони навіть просто приходять і питають, коли буде якийсь майстер-клас, що ми хочемо там. Запропонують навіть свої ідеї якихось, ну, там присилають картинки, ось ми хочемо таке зробити, наприклад. А буває таке, що ви за якихось причин не можете зробити щось? Ну, зараз такі причини є, що ми закрилися на тиждень, пов'язані з війною, так. Ну, сподіваємося, що на наступному тижні ми вже відкриємось, бо в нас багато планів, у нас там виставка художня планувалася нашого місцевого художника.
От, і День села у нас має бути. Угу. Оксана, ну а взагалі як ви вважаєте? Все одно, навіть якщо немає технічних можливостей чи немає можливості приходити і щось робити, то люди все одно можуть і онлайн так, працювати. Так, і онлайн ми проводили конкурси. У нас був конкурс косплею, дуже він так сподобався всім. От, люди там перевтілювалися в різних кіногероїв, потім викладали ми це на сторінці, голосували. Угу. Оксана, скажіть ось з приводу і майстер-класів, взагалі з приводу творчості, як вона впливає от, на вас особисто? Чи трошки легше стає, коли ви починаєте щось робити, чи готуватися до того, що хочете дати дітям наступне, наприклад? От, як ви це переживаєте і сприймаєте? Ну, впливає дуже, ну, позитивно впливає, адже коли такі сумні думки надходять, а ти чимось зайнятий, то вже не лізуть в голові всякі там страшні думки, а що буде, там такі, себе починаєш навіть іноді накручувати, все погано, а коли ти займаєшся якоюсь справою, вона тебе відволікає. Це, звісно, дуже добре. Ну і взагалі це мені подобається, творчістю, якби. Подобається моя робота, це дуже добре, коли ти йдеш на роботу і хочеш туди прийти, і є якийсь зв'язок з тієї сторони, людям подобається, ти щось робиш дійсно корисне. Так, звичайно. Оксана, ну наостанок хочеться почути побажання від вас для українців і, можливо, для тих діток, які завжди до вас приходили і які будуть дивитися, які теж захочуть, щоб ви їм показали новий цікавий майстер-клас. Можливо, щось знайшли вже там, якусь картинку, і вже Оксані вже будуть показувати. Ага, зробіть, будь ласка, ось таке, ми хочемо. Будь ласка. Ну, побажаю, звісно, миру я в першу чергу. Так що у нас дуже багато творчих планів, деякі з них довелося поставити на паузу. Як тільки ми переможемо, все буде. Будуть у нас і дискотеки навіть, і кіно, і ще більше майстер-класів і заходів. А поки що ми працюємо, поки що ми йдемо вперед, ні в якому разі не зупиняємося. І все робимо для того, для того, щоб наша спільна справа і та перемога, над якою всі зараз працюють, щоб вона була обов'язково якнайшвидше. Оксана, дуже дякуємо вам, що прийшли сьогодні до нашої студії, показали, що може бути, як дітки з радістю згуртовуються, приходять і завжди наповнюються чимось добрим і позитивним. Тож, продовжуйте далі. Дякую. І будемо раді бачити вас ще у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.